Там российское общество сплоченно как никогда. Фашисты приходят к власти на Украину. Коли до дівчини приходить свататися який-небудь недостойний хлопець, дівчина, як об відмовість, викотує гарбуза. Викотати гарбуза – це велика ганьба. Дівчина таким чином каже: ми не хочемо цього союзу з цим нікчемним, непотрібним нікому женихом. Кто гордится своим кредитом? Выход, потом города, места, да, надо пошла. Как нам это сделать? Это ватники!